22 січня вся Україна відзначає одне з найважливіших державних свят – День Соборності України. Свято єднання сили і духу нашого народу. З кожним роком це свято набуває все більшого значення, адже соборність – це не тільки спільна територія, це й духовна єдність, спільні ідеали, цінності та прагнення. 21 січня у школах Подільської громади день доволі насичений. Так, у закладі загальної середньої освіти номер 7 сьогодні відбулось справжнє свято єдності. Вся школа утворила символічний ланцюг єдності, щоб відчути дух дружби, свободи і гордості за свою державу. В день соборності та злуки з заходу на схід всі візьмемося за руки, бо один ми рік. Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ. В день соборності та злуки ми один народ. Сусиня жовта земля. Натомість у селі Липецьке у будинку культури для школярів був організований національно-патріотичний захід. Ведучі провели екскурс в історію, пригадали хронологію подій розвитку ідей соборності і день, коли був проголошений акт воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Також всі присутні брали участь у вікторині, а маленькі артисти співали пісень. Працівники Липецького будинку культури та бібліотеки організували тематичну виставку, яку із задоволенням всі оглянули. Ми кожного року святкуємо це свято, проводимо для всіх захід і всім дуже цікаво. Соборність – це не просто свято, це об'єднання всіх людей в одну могутню державу під назвою Україна. Україна – це сонячна країна, тут завжди всі радіють, посміхаються. І незалежно від всіх проблем, які у нас в країні трапляються, ми все одно віримо в те, що все буде добре. Так ось, я бажаю всій нашій Україні миру, злагоди, достатку, здоров'я всім людям, щастя, хай всім щастить, хай Україна наша буде завжди такою, якою вона є, без усіляких проблем. Наприкінці заходу учні розгорнули великий український стяг як символ єдності народу. Все, що було сказано, озвучено, згадано, пройшло через серце кожного і неодмінно викликало почуття патріотизму та гордості за свою країну. Пам'ятаємо нашу історію, ідеали соборності і єдності України. І буде Україна вільною, незалежною та суверенною. Слава Україні!